Я надзвичайно радий вітати вас у свіжому випуску програми про зброю України та світу. Так, починаємо третій сезон, який буде не менш цікавим за попередні. За мить вам стане відомо, де саме на Миколаївщині американці будують базу. Чи може ОНЦІЛ обігнати Дозорбе у тендерах? Скільки балістичних масок придбало Міноборони? Хто презентував гвинтівку для засліплення ворога? Та яка скорострільність оновленого рельсотрону? У останньому випуску ми оголошували конкурс «Моя техніка війни», згідно з яким воїни могли надіслати нам відеорозповіді про свою зброю чи техніку. Але цього не сталося, тож ми самі поїхали в район АТО і записали кілька цікавих історій. 5 найкращих з них пропонуємо зараз до вашої уваги. Їх автори отримують подарунки від компанії «Мілітарист». Це бутер мого друга. Ну, позивний в нього був «Сатана» Андрюха. Він трагічно загинув. Ми в місті з Дебальцеве були. Та ми прийшли з Дебальцеве, він його получав у Володимирі, цей БТР. Ми їх ганили в Коваль, спасіба ковальським там, бізнесменам, що вони нам їх обварили. А це все зроблено своїми руками. Красили, щоб чуть-чуть обстановку в ньому поміняти. Середина, ну так, 80-ки стоїть, отут печка. То же саме. Ну. Не треба мені нічого міняти. Мені треба міняти тільки двигатель. І все. Два двигателя викидати, один ставити. Більш мощніше. Камазовський там. Далі у нього крупнокаліберний пулемет. 14,5. Так, да, це пулемет отличний. Можна сказати, гражданські переробили під своє, як домашнє. Рибалка, охота, як типу називається, ну, щука. Почалась війна, як говориться, у нас в країні. Віддали вони нам її на пользу розвідки. Поставили бронірувані стекла, броневікна видержують, бронебойні зажигательні 7,62. 12,7 не пробували, не перевіряли. Ми вирішили поставити сюди, приварити броню доповнительно. Зробили кріплення до дашки, усилили защиту двигателя. Ходова, все осталось, бардака. Кстати, половина броні знята з неї, башні нема. Она стала на почти на тонну легче. Руль морской поставили волонтеры. Приборы все бардака, подкачка все бардака. Перероблены только коробка на шестиступку. Двигатель стоит эталоновский, турбированный. Расход у нее 8 литров на 100 километров. Она быстрее, чем скорая может доехать. Быка подвезти быстро, людей быстро подвезти. Мій танк Т-64, пушка 125, позивний «Адель». Почав воювати 2014 року. Починав з того, що сидів сам за речагами, механіком-водителем. У 2016-му став вже командиром танка. Танк був на зберіганні в нормальному стані. 82-го року випуску. Приймали його з боксів з Володимира. Був змазаний повністю. Півтори дня здобулося, щоб його перевести в бойовий режим. Це повністю зарядити всю динаміку, почистити кулемети, зарядити снаряди, промити пушки, промити клін. Найбільш екстремальніша бойова ситуація це була, як нас забирали Старобежову. 25-28 серпня 2014 рік. Приїхав екіпаж піхоти, нас зрозили зразу страла, поїхали брати міст. Машина була тільки після ремонту і двигун не був обкатаний. Ми приїхали не більше 3 кілометрів, двигун заклинив, машина почала горіти. Сказали, що трал не переїде, бо ми знаходимося на території противника. Але сказали чекати. З Ампатехом говорили, що нам потрібно. Він говорив, що саме головне з машини забрати коробку К1. Поки ми скручували ту коробку, звідки не візьмися, приїхали наші танкісти. Получив по приїзду зону АТО. Состояние було, звісно, плачевне. Сам автомат 64-го року. Ну, хтось вже з попередників питався його красити. Ну, чуть-чуть неудачно. Немножко модернізації, к примеру. Цевьо отечественної компанії Круг ГП-25, посмотрим гранатомет, це штатний. Культурили, почистили. Глушитель, ручка пістолетна FAB Defense, ізраїльської компанії. Приклад телескопічний з буфером віддачі, теж ізраїльської компанії FAB Defense. Також поміняв переводчика дня автоматичний. Магазин теж купував віддільно, FAB Defense з окошком. Вот такой вот. Ну, поки його не ставив, так як він немножко чорний, демаскирує. Ну, також вот ремень, трьохточка, доволі-таки удобний варіант. Со мною, яких перепробував, українські, китайські, ну, так якби теж українські. В перспективі хочу ще поміняти кришку ствольної коробки, вот, щоб така теж була планка пікатіна. Можна поставити той же коліматор. Нужніше, звісно, прибор нічного відділення. Якби є у нас штатне, хороше, американське, ну,
пока нет возможности на вот это все его установить. Пока на этом как бы тюнинг закончился, ну, можно еще немножко доработать, но уже красота требует жертв, ну, 57-8 пока что. С пулеметом с 14-го року ми з ним здружилися, він себе показав на тесі дуже добре. Хороша техніка, прицільна, дуже класна техніка. Обалденно. Що три дні я свого кулеметика, то в мене м'ясорубочка. Так і називаю, м'ясорубка. Що три дні в мене чисточка. Стріляє, не стріляє, зброя то святе. Що таке зброя? Це не жінка, це коханка. Чому? Бо жінка може стерпіти, да? А коханка чот-чот розвернулася, пішла. Так і зброя. Чо-чо і все, вклинило. Використовуємо все. Зубочистки, ото вухо чистити, зубні щотки. Тобто дістається всюду і звідки можливо. Бруд, то все зчищається, все. Ніхто не використовує, як там казали, пісок чи що. Все культурно, тому і працює вона до сих пір, що за нею дивляться. Кока-колу – це коли вже зброя ржава. Да, кока-кола відідає, не спорю, але не завжди. Влада Китаю створила керівний комітет з науково-дослідної діяльності, що фінансуватиметься з оборонного бюджету. Це аналог американської агенції DARPA, створеної 60 років тому. Які ще важливі події у зброярській сфері за два останніх місяці, дивіться саме зараз. Одеський авіаційний завод показав новий 4-місний літак і один дельфін. Він призначений для підготовки льотчиків чи патрулювання і може долати 1320 кілометрів на одній заправці. До речі, в кінці липня під Черніговом «Укроборонпром» презентував нову восьмиколісну безпілотну платформу БТР «Фантом-2» та реактивний вогнемет РПВ-16. Медіа оприлюднили докази постачання Україні летальної зброї зі США. Згідно з документом, спецтехноекспорт в квітні отримав 100 пускових установок PSR-L1 вартістю майже $555 тисяч. Це покращена версія РПГ-7 від Airtronic з ефективною дальністю 2000 метрів. Раніше США передали нам снайперські гвинтівки Barrett. В Очакові американські фахівці почали будівництво морського операційного центру для управління 5-ї бригади надводних кораблів. Він керуватиме морським повітряним береговим компонентом і силами ССО. В планах будівництво батальйону США «Морські бджоли», також зведення потужностей для ремонту човнів та КПП з огорожею. Київський бронетанковий завод розробив для армії нову модернізацію танку Т-72 АМТ. Він має прилади нічного бачення 3-го покоління, нічний приціл 1К-13, динамічний захист від Т-72UA, двигун В-84-1, радіостанції АСЕЛ-САН, навігаційну систему СН-3003 «Базальт» тощо. А компанія «Корт» розробляє БМП-тур з екіпажем у 3 особи на базі МТЛБ. Міноборони заявило про закупівлю до кінця року 130 санітарних машин «Богдан-2251». В армії випробовують польський БТР-4х4 «Онціла», створений по проєкту українського «Дозор-Б», проте значно досконаліший та дорожчий. А в районі АТО помітили шведський шестиколісний автомобіль «Мовех Дуро-3П», який забронював німецький «Рейнметал». Українське військо прийняло на озброєння легкий переносний ракетний комплекс «Корсар». Наказ про це підписав міністр оборони Степан Полторак. Зразок наводиться на ціль лазерним променем та може вести вогонь на дистанції до 2,5 кілометрів. КБ «Луч» достроково поставило армії 50 ракет разом із замовленими пусковими установками. Розробники армійського спорядження днями презентували оновлений зимовий комплект за стандартами НАТО. Також Міноборони замовило і вже приймає 20 тисяч балістичних масок від компанії «УАРПА», які успішно випробували в Німеччині. До речі, цей виробник розробив балістичні пластини до шолому, щоб захистити голову та шию воїна. Армія США замовила пробну партію з 7 тисяч нових шоломів, які краще захищають голову бійця. Також американські вчені розробили наноматеріал, рукавички з якого грітимуть у найсуворіших арктичних умовах. Водночас французьке військо за 2 роки отримало 200 тисяч пар нових чобіт Desert Defense для спекотного клімату, а також 22 тисячі нових модульних бронежилетів SMB з можливістю підключення гаджетів. Американці презентували нове покоління патронів із пластиковою гільзою. Для усіх моделей калашів розробили новий регульований газовий блок з 13 положеннями налаштування зразка. А британці показали лазерну гвинтівку SMU-100, що тимчасово засліплює та дезорієнтує ворога на дистанції до 500 метрів.
Китайці тестують новий бронєвик VP-22 з колісною формулою 6x6. Спецпідрозділи СВЕТ отримують нові Sandcat Bat за 239 тисяч. Міністерство оборони Бельгії почало процедуру заміни 437 бронєвиків Iveco LMV Lynx на машини управління та зв'язку CLV, а концерн Калашников показав електромотоцикл та спецмашину «Щит». На виставці МСПО-2017 поляки показали прототип БМП «Борсук», розробленого у двох варіантах. Китайська компанія «Норінко» випробовує новий важкий бронетранспортер на базі танку VT-5. В Тайвані презентували прототип восьмиколісного бронетранспортера «Юньпао-2», а ізраїльський БТР «Намер» отримав башту з короткою 30-мм гарматою. Російський винищувач п'ятого покоління ПАК-ФА або Т-50 отримав офіційне маркування Су-57. Ізраїль підписав контракт на постачання ще 17 винищувачів п'ятого покоління F-35. Тим часом у США переходять на нове покоління Reaper MQ-9 Block 5 та створили дрона-вбивцю Тікет, здатного працювати зі снайперкою, кулеметом чи гранатометом до 18 кілограм. В липні на новітньому американському авіаносці Gerald R. Ford вперше здійснили пуск та посадку винищувача із застосуванням нової електромагнітної катапульти IMELS. ВМС Китаю отримали корабель комплексного постачання проєкту 901. Гігант Хулунху має водотонажність 55 тисяч тонн і довжину 239,5 метрів. ВМС США спільно з фахівцями компанії BAE Systems провели нові випробування вдосконаленого рельстрону. Встановлений на полігоні Дельгрен у Вірджинії, він вперше здійснив два постріли підряд снарядами масою 16 кілограмів. Судячи з відео, для здійснення пусків з перезаряджанням зразку знадобилося 24 секунди. Коли мова йде про виробництво і продаж зброї у світових масштабах, на перших щаблях звикли бачити США. Але так було не завжди, особливо якщо говорити про створення перших танків. Адже піонерами у цій сфері стали англійці та французи. Росіяни ж лише смішили своїми чудернацькими ідеями. Про це дивіться далі. Це бойова машина «Оплот». Найкращий танк України, а за деякими оцінками і світу. Хтось скаже, що це результат сторічного танкобудування, хоча насправді про образ панцерника запропонували ще понад півтисячоліття тому. Автором виступив видатний італійський вчений, винахідник, інженер, архітектор та митець Леонардо да Вінчі. Була предложена схема механічного приводу, приводимого мускульної сили, тобто ряд передач, шестеренок, привод на колеса. 8 человек экипаж, расположенный внутри такого круглого конусообразного здания на колесах, пушки и смотровая башня. То есть налицо все современные элементы, которые присущи современным танкам. Двигатель, защищенный экипаж со всех сторон, носимое вооружение возимое и командирская башенка для обзора. Танк епохи відродження з дерева та металу заввишки 3 метри намагалися відтворити 2003 року. У кресленнях виявили помилку, бо колеса крутилися в різнобій. Після її виправлення з'ясувалося, що він здатний пересуватися лише по рівній місцевості, і то недовго. Все ж першою будувати реальні танки стала Великобританія, інженери якої пропонували свої проекти ще до Першої світової війни. Спочатку це були броньовані бойові машини на тракторних шасі, де гусениці впустили навколо корпусу. Це приклад однієї з перших танкових гусениць від прототипу «Великий Віллі». Одна частина являла собою пласку сталеву плиту, до якої під пресом приєднали два подвійних кронштейни з отворами для з'єднання з такими самими частинами. Перший прототип танка моделі Mark 1 або МК-1 був готовий у січні 1917 року. Замовлену партію зі 100 одиниць виробляли та транспортували секретно під виглядом резервуарів для води. 28-тонна громадина мала броню завтовшки від 5 до 12 мм, 3 коробки передач, 2 гальма та розганялася максимум до 6 км за годину. Озброєння розташувалося у спонсонах чи бортових напівбаштах. Вироблявся цей танк у двох варіантах. Самець з гарматою і самка з кулеметом. Екіпаж у них у всіх чувствовал себе более чем скверно. Потому что, во-первых, грохот, во-вторых, двигатель расположен внутри, загазованность, отсутствие возможности на первых машинах связи друг с другом. Экипажи возили с собой
почтовых голубей, которых выпускали через люк. Часто голуби, угоревшие, одуревшие от грохота, падали рядом с танками, будучи не в состоянии улететь. Кроме того, из-за отсутствия смотровых приборов применялись просто щели. Танкисты очень часто слепли от получения их ранений в виде брызг свинца или прямых попаданий пуль. Першим танком МК-1, який застосували у бойових діях на Соме, керував британець Гарольд Мортімор. Його залізний ромб лякав ворога, але був не надто ефективним. Soldiers kind of behind the tank. Піхота йшла позаду танку під прикриттям машини, але за ними також була артилерія, яка працювала по ворожим позиціям, очищуючи територію для просування наших військ. Один снаряд пошкодив танк мого батька, який почав горіти. Екіпаж опинився у жахливих умовах, але врятувався. Ці важкі та неповороткі машини застрягали на болотистій місцевості та не завжди могли долати рви чи загородження. Вони захищали екіпаж від куль, але були безсилі проти вогнеметів та артилерії. Тож МК допрацьовувався та випускався все у нових та нових версіях. Останні з них розроблялися вже спільно зі США. Все ж досконалішим виявився перший серійний легкий французький танк від Louis Renault FT-17. Він був настільки вдалим, що копіювався росіянами та перебував на озброєнні деяких армій до початку Другої світової війни. This is an original. Це оригінальний 1918 року випуску танк FT-17. Ми відновлювали його упродовж 3 років. Це 37-мм гармата з приладом спостереження. Тут бачите отвори для огляду під час керування танку. Це оригінальний французький реєстраційний номер для цього танка – 1456. І тут табличка з позначенням виробника. Він максимально наблизився до класичного танкового компонування, адже мав башту з озброєнням, що оберталося, моторно-трансмісійне відділення позаду, бойове зсередини, а механік-водій сидів спереду. Також у ті роки французи створили танк «Шнейдер» з 60-сильним двигуном та більш кремезний «Сен-Шамон», потужніший на 30 конячок. Водночас німецький інженер Генріх Фольмер запропонував важкий панцерник марки А7В. Російські ж науковці з 1914 року творили проекти без майбутнього. Одним из первых русский инженер-пороховщиков предложил идею своего вездехода достаточно сложной формы. На испытаниях машина показала себя достаточно быстроходной, но дальше опытного образца дело не пошло. Вторым прообразом был не столько даже танк, сколько большая платформа, или, как его называли еще, танк «Лебеденко». Дальше первой ямы он не пошел. Проект Менделеева являл собой, по сути, поставленный на сушу бронекатер или бронекоробку. Тоже проект оказался слишком сложен и себя не оправдал. На українській землі перші танки з'явилися лише під час громадянської війни у березні 1919 року. Сили генерала Денікіна та французького корпусу тоді застосували легкі панцерники Renault FT-17, середні МКА «Тейлор» і важкі МКВ «Рікардо». Кілька перших танків залишилися в Україні як монументи. До початку Другої світової англійський МК стояв на місці сучасної Європейської площі. Ще один досі прикрашає Харківський історичний музей, а два мають знаходитися в окупованому Луганську, якщо раптом бойовики не продали їх за ящик горілки якомусь колекціонеру зрашки. А на сьогодні це все, і ми вже готуємо для вас свіжий випуск. З нього дізнаєтесь про українську модернізацію кулемета Калашникова та бойову платформу «Черепашка». Дивіться нас!